і тих подій, які відбувалися на теренах нашої області, то хочу сказати, що вже більше, верніше, не більше, 5 конференцій під керівництвом нашого управління культури було проведено, які були саме присвячені подіям 1648-1657 років, визвольної боротьби українського народу під проводом Богдана Хмельницького, а може ще навіть, як говорить наш історик Степанков, це національна революція, революція, яка відбувалася в Україні, тому що там дуже багато речей змінювалося, і не тільки панування однієї держави над територією іншої. Так ось ці конференції ви тут можете побачити, є вони і на цій виставочці. Це ось такі томи, ось такі, такі. Краєзнавчий музей проводив в минулому році конференцію. Кожні 5 років до річниці битви під Полярцями теж ми проводимо конференцію. І зрозуміло, що саме тут знаходяться всі ті, вся та інформація про перипетії, які відбувалися в ході цієї війни. І зрозуміло, що дуже-дуже багато матеріалів стосується саме нашої Хмельницької області. В минулому році під редакцією отця Юрія Мицика вийшов том збірних документів до подій цієї війни. І це тільки перший том. В цьому році ми надіємося, він побачить світ і другий том, і теж він має бути тут представлений в нашій бібліотеці. Там є документи, там більше нічого немає, там документи, а ви знаєте, що документи, як і факти, дуже річ серйозна. Їх можна по-різному трактувати, але вони є документом, свідченням якоїсь події. Так ось, поки що по документам, які опубліковані в тому збірнику, ми віднайшли 5 документальних свідчень перебування саме Богдана Хмельницького, я не говорю про війська Богдана Хмельницького, перебування Богдана Хмельницького на теренах нашої сучасної Хмельницької області. Це починаючи від 24 серпня, коли було повідомлення в листі з одного шляхтичів, що я вам зараз зацитую навіть, щоб вже було. Ну, це перша згадка про те, що Богдан Хмельницький був. Так ось. Перші відомості про Пилявці і перебування, значить, документам знаходимо від 24 серпня 1648 року в листі з села Количини Шертича Жвана, якому він переповідає чутки, за якими. Кажуть, однак, що Хмельницький з Кривоносом стоять у Пилявцях, а Ганжа у Меджибожі з полком. Тобто, бачите, це вже буквально 24 серпня, це переддень знаменитої битви під Пилявцями. І сьогодні я хотів би звернути увагу, вже ми говорили про пам'ятники, про пам'ятні знаки, які в нас є на території області, присвячені цим подіям, і які увічнюють ім'я Богдана Хмельницького. Я ж хочу наголосити тільки про одну із подій, яка сьогодні привертає увагу, і ми ж говоримо, що кожні 5 років ми проводимо навіть конференції, присвячені цій події. Це знаменита битва під Пилявцями в серпні 1648 року. І як би ми не говорили, що сьогодні там є і копія, то і в селі Олексіївка, це бувша частина містечка Пилява, стоїть копія зменшеного цього пам'ятника, що у нас біля філармонії, біля сільської ради стоїть пам'ятний знак, на якому написано, що саме тут, в серпні 1648 року, Богдан Хмельницький розбив польське військо. І насипано величезний курган біля по дорозі до села Пилівки, на якому стоїть хрест і на якому теж увічнена пам'ять про ці події. Науковці, ви знаєте, такі цікаві люди, що їм потрібно факти. Так ось, до сьогоднішнього дня ми не можемо знайти місця битви під Пилявцями. І вже 10 років одна із наших археологічних експедицій нашого заповідника проводить ці дослідження. Віднайшло цікавих багато артефактів 17 століття про перебування там військових підрозділів і про те, що там ще поруч з цими селами було ще одне село, яке було в цей період знищене. І на тому селі ми знаходимо і кулі, і знаходимо військові залишки, військове спорядження. Але самого місця битви не знайдено. І можна було сказати, навіщо нам потрібно таке місце, так? Ми і так чудово знаємо, є село Пилява, є село Пилявка, все одно десь тут була та битва. Але
я говорю, як науковці, то ми підходимо до іншого, що кожне місце має бути визначено. І визначено в даному випадку не тільки документально, а й визначено артефактами, археологічними артефактами. Що це нам дає чи дасть на перспективу? На перспективу ми маємо світову практику створення меморіальних місць. Знаєте, що, наприклад, Сполучені Штати Америки, яку мають історію? Ну, 200 років, так? А скільки в них є пам'ятних меморіальних місць громадянської війни? І це ті місця, де приїжджають туристи, куди привозять дітей, і їм розказують історію держави. Ми з вами сьогодні маємо тисячолітню історію. І скільки в нас є меморіальних місць? Ну, знамените поле, да, під Полтавою, де розбили шведів і з ними українське військо. Ми маємо меморіальне поле Берестецької битви, де загинули тисячі українських селян-повстанців, де регулярна армія завдяки Богуну була виведена, Івану Богуну була виведена, але дуже багато повстанців були побиті і знищені польським військом. І там є меморіал, там є величезний заповідник. І ми сьогодні маємо найбільшу переможну битву Богдана Хмельницького, яка була спланована майже за місяць наперед, і була спеціально підібраний плацдарм. Заманені були ворожі підрозділи, і битва була, ну, взагалі, блискуча битва, яка вся Європа знала про цю битву. І ми сьогодні навіть не можемо повести людей, повести дітей, і нема того місця, де дійсно було розказано про цю битву, про те, які наслідки. Ви знаєте, що поляки тікали аж до Львова? За один день деякі військові підрозділи втікли аж до Львова, і без перешкод українське військо підійшло до Львова. Уявляєте, яка це тактична, яка це перемога, яка це стратегічна перемога. І тоді Богдан Хмельницький казав, що я вас, ляхів, зажену аж за Віслу і буде там сидіти. Тобто, що це взагалі, яке це значення? Але на сьогодні ми не маємо цього місця і ми не можемо показати, що ось тут стояло польське військо, там казацьке військо, там була та переправа, за яку велися бої. І завдання науковців все ж таки знайти це місце, провести історичні археологічні дослідження, провести реконструкцію подій, створити кілька таких туристичних площадок, де буде встановлена інформація про цю битву, про перебіг цієї битви, про її історичне значення, про тих полководців, які керували із однієї сторони, і з іншої сторони. І це буде ще одне пам'ятне місце нашої держави, і це буде ще один туристичний об'єкт. І такими проектами ми займаємося. Я думаю, що все ж таки, хто шукає, той обов'язково знайде. І ми всі разом, і ті, хто зараз працює в музеях, ось студенти, які, я думаю, зацікавляться, де приймати участь в таких археологічних експедиціях, ми зможемо віднайти і відновити історичну справедливість. І я думаю, що таке місце битви під Белявцем, воно заслуговує не тільки на курган слави, воно заслуговує на величезний монумент, де будуть зображені і Богдан Хмельницький, де будуть зображені і реєстрові козаки, і де будуть зображені повсталі українці, які боролися за свою незалежність. Дякую, я так коротко.